Всім доброго дня. Ну так, да, кому добре, а кому вже не сильно добре. Вова, поможеш мені роздивитися, що там дід приніс. Бо він, бідний, приніс, десь ходив-ходив. Прийшов ні живий, ні мертвий. Воно так парить, мокрий увесь. Ох, сердитий, що він так ходив довго. Ну, справився своїми ділами, пішов віддихати, геть, пішов віддихати. Нічого не захотів, попив компоту і пішов. О, а ну поможи мені, що він приніс. Зараз, а ну, потихеньку тільки, щоб... Бо то казав, що купить мені віси. Хоче мене зважити, щоб знати, скільки мене кілограм. Та я вже дуже хочу. А то мені кажеться, що я сильно швидко вирос. А тільки поверни сюди. Зараз будемо. Це вони що, електронні? Угу. Та не витягуй. А ти треба витягти все, так? Да? Витягуй. А ту пленку теж треба. То гарантійний ще й талон дали йому. Ну, як завжди дають. О, включилось даже. Да. Так, як ти думаєш, скільки має кілограм? Скільки? 193. Та ну, ти що, смієшся з мене? Мене десь должно бути. Кілограм 80, я думаю. А може й більше. А должно бути 75. Як я тоді ходила ще в спортзал, а саме менше було 75 кілограм. І взагалі тоді якась була я, прямо легше ходити було. А це жарко, чи що воно? Мені кажеться, що важко й ходити. Зараз буду перевіряти. Треба займатися чимось, бо іначе діло не то зовсім. Жарко. Я думаю, що це лишні кілограми мішають. Зараз я поставлю їх на рівний пол і зважуся, і почну займатися. Так, поставила рівно на полу. Зараз я сюди залізу. І що ми бачимо? Понятно. Зараз вони повинні виключитися, так? Да? Та маєш уже вставати. Так. Да. Ну, поняла. Значить, скільки? 80 кілограм, 400 грам. Так. Зважилася. Тепер все треба, що кожен день важиться, чи як? Та кожен день... Через пару днів ще тоді зважиться, да? 80 кілограм і 400 грам, ну 200 грам хай телефона. Ну 80 буду зменшувати. 80 кілограм, 200 грам. Боже, тепер то мені буде весело. Треба ж буде весь час дивитися, щоб менше було, бо якби я додавався, то це ж... Знаєш, воно не так приємно. Так, значить, що? Виключаємо їх чи як? І назад змотуємо, так? Угу. Змотаємо назад і заховуємо. І завтра ж не буду. Я його через день витягну. Оце мені треба тепер старатися, щоб було 75 кілограм. Тоді воно і легше й ходить, і дихати. Да, тоді як було в мене 75 кілограм, то було, звісно, значно. А може тоді я ще молодша була. Ну це було 2 роки назад. Було дуже добре, бігала так. Ну попробую ще цей варіант. Якщо не поможе, значить все тоді. Капець великий. Да, Вова? Тепер буде чим зайнятися мені. Інтересно.
Дід буде сміятися з мене, так. Купив мені віса, щоб я менше їла. На один тепер подножний корм переходимо. Помідори, сливи, абрикоси, огірків ще хватає поки. Може, дині скоро появляться, каву не будемо купляти. Коротше, веселе життя в мене починається. Так, добре. У мене є мої друзі, будуть слідкувати за цим. Здорово! Альоні, привіт! Будемо з нею на перегонки. Скільки вона казала, їй кілограм? 75 чи? Я не знаю. О, то да. Мені треба її догнати і перегнати. Так. Має завтра, 82. Завтра десь підемо, Вова, на прогулянку. Обійдемо кругом нашого посілку такого. Бо ходить треба тепер багато буде. Я на ставок. Ну так, да. Чи на ставок, чи куди. Може щось знімемо. І будемо важитися, і будемо показувати, як воно. Чи це реально, чи нереально. Бо це я з помощью спортзала була, то гарно пішло. Весь десь 13 кілограм тоді я скинула. Я ходила в спортзал. За перший год 13 кілограм, так. Ну, нормально тоді було, так привикла. І легко було, і добре. Тепер іще попробую. Ну, мені 5 кілограм всього-навсього. І тоді знатиму, що мені не вистачає для повного щастя. Ну, добре, на сьогодні все поки, да? Всім до побачення, всім доброго дня. Удачі, здоров'я. І пока. Пока-пока. Заходьте. Всім буду рада.